9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики з артилерії вдарили по житловому сектору Водяного на Приазов'ї. На території селища розірвався 31 снаряд і 16 мін, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Наслідки злочину ще уточнюють. На місці обстрілу працюють представники СЦКК та ОБСЄ. Загалом минулої доби зафіксовано 21 ворожий обстріл. Вогневі удари фіксували вздовж усієї лінії розмежування. З мінометів та бронетехніки окупанти били по Луганському на Світлодарській дозі. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. Селище Кримське чи не щодня потрапляє у штабні зведення з фронту. На Луганщині це найгарячіша точка на лінії зіткнення. Противник не припиняє атак ані вдень, ані вночі. З передової репортаж Ігоря Левенка. Луганщина, околиці селища Кримського, нульові позиції українського війська, ділянка фронту, де наші солдати заглибилися в лінію укріплень супротивника. Наші військові зайняли панівні висоти на лівому березі річки Сіверський Донець, утворили небезпечний плацдарм, який тепер для ворога немов кістка у горлі. Противник веде вогонь в основному от ячейка, от одна направлення, друге направлення йде. І от третє. Українці укріпилися і тримають тут майже кругову оборону. Російські найманці б'ють з трьох боків. Не минає й доби, аби ця ділянка не потрапляла у фронтові зведення. В сентябрі був перемир'я. 1 сентября, до 1 сентября підтримали, все, 2 числа у нас вже було. БМП працює, 120 працює, АГС працює, утес працює, от буквально от напроти посадка є. Хлопці кажуть, за ворожими обстрілами можна навіть годинник звіряти. Щойно сутеніє, як над головами починають свистіти кулі окупантів. Голову нагинайте. А що? Просвистіло. Ніч – це період, коли тут розгортається справжня війна. По сусідній позиції бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Те, що відбувається навколо, без слів. Бойовище поволі стихає. Наші мають змогу трохи перепочити. На сон не більше 6 годин. Відпочивають змінами. Від кулеметів ані на крок. Чоловіки з різними долями. До війни майже усі були цивільними. Та нині мусили стати воїнами. Буквально, допустим, вдома у мене теж все було. І машина, і день, і сім'я. По своєму желанню прийшов. Об'яснити, чому прийшов там, або що чого, я не буду. З Луганщини Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Тільки цього року 23 дитини були поранені або загинули внаслідок бойових дій на Донбасі. Таку інформацію спеціальна моніторингова місія ОБСЄ оприлюднила у Твіттері. Свої дані оприлюднили і в ЮНІСЕФ. Дитячий фонд ООН повідомив, за час війни на Донбасі були вбиті або поранені понад 140 дітей. На тепер міни і боєприпаси загрожують життю 220 тисяч дітей на сході України. Нагадаю, цієї неділі на окупованій території в Горлівці загинуло 3 дітей. Один хлопчик отримав тяжкі травми. Міністр закордонних справ Павло Клімкін дав тиждень МЗС Угорщини на відкликання свого консула з України. Про це він заявив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Інакше Україна надішле ноту угорській стороні про висилку дипломата, наголосив Клімкін. Адже йдеться про порушення Віденської конвенції про консульські зносини з боку Угорщини. Напередодні в МЗС Угорщини вже заявили, що країна не має наміру відкликати свого консула з Берегового. Нагадаю, раніше з'явилося відео, як українські громадяни отримують угорські паспорти і присягають на вірність Угорщині у консульстві цієї країни в Закарпатському Береговому. При цьому угорський дипломат радить їм не повідомляти українській владі про отримання нових документів. Конвертаційний центр з обігом понад 100 мільйонів гривень викрили податківці Волині. Клієнти переказували безготівкові кошти як оплату за нібито отриманий товар на рахунки фіктивних підприємств. А вже готівку з підробленими документами назад отримували через кур'єрів. Під час обшуків організаторів оборудки вилучили десятки печаток, банківських карток, підроблену документацію, комп'ютери та півмільйона готівкою. Затор на трасі національного значення. Під Золотоношею на Черкащині місцеві жителі перекрили рух транспорту. Люди вимагали термінового ремонту дороги, яка пролягає через їхні села. Вже 3 роки вони благають шляховиків хоча б полатати на ній ями. Чи допоміг протест? Давайте подивимося.
На дорозі з Гельмязіва на Драбів Іван ледве втримує кермо своєї автівки. Траса територіального значення вкрита ямами, мов кратерами поверхня місяця. У такому стані вона вже третій рік. Через це 10 навколишніх сіл живуть, мов, в облозі, каже чоловік. Ані заїхати, ані виїхати. А це наша, кажу, дорога до лікарні. Це дивіться, бачите, на цій дорозі, це дуже цікава дорога. Мертві воскрешають, а живі можуть померти. Оце. Бачите, а це наша дорога до лікарні. Дуже шикарна дорога, да, бачите. Ця дорога підпорядкована обласній службі автомобільних доріг. Місцеві жителі вже не раз зверталися до неї, аби хоча б ями полатали. Минулої осені «Інтер» вже робив сюжет про жахливий стан цієї траси. І тоді чиновники пообіцяли знайти кошти на ремонт. Минулого року шляховики таки зглянулись над селянами і почали ремонтувати дорогу. Одразу після дощів поклали доволі непогане асфальтне покриття. Щоправда, вистачило їх ненадовго. Буквально через 100 метрів новенька ділянка закінчується старими ямами. Отримувати відписки та обіцянки місцевим жителям уже набридло. Люди вийшли на акцію протесту. Одразу у двох місцях перекрили трасу національного значення – Черкаси-Київ. За кілька хвилин на дорозі вишикувались десятки фур та легковиків. Більшість водіїв не розуміють, чому саме вони стали заручниками у боротьбі з бездоріжжям. А ви чого її перекрили цю дорогу? Чого? Да. Я 25 тисяч заплатив тільки за ходову. Та все ж протестувальники пішли на поступки. Почали пропускати фури з небезпечним вантажем, машини військових, автобуси та швидкі. Намагалися прорватися і нахабні водії іномарок. Попереджали і поліцію, і місцеві органи влади. Але до пікетувальників приїхав лише головний інженер облавтодору. Каже, на ремонт ділянки Гельмязівської траси служба автодоріг не виділила жодної копійки. Це на територіальні дороги у цьому місяці було доведено 500 тисяч. Що ми почали б робити дорогу Т-24-09 з Драбів до Лосиноша? Звісно, що якісного ремонту у даний час вже зробити не можна. Розблокувати трасу люди пообіцяли лише після того, як отримують письмові гарантії шляховиків, хоча б на ямковий ремонт дороги. І свого домоглися. З 1 листопада обласна служба автомобільних доріг взяла зобов'язання почати ремонтні роботи. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Один із дитячих садків на Прикарпатті порожніє. Дітей до нього не пускають батьки. Причина – жахливий стан приміщення. Нещодавно в одній з кімнат обвалилася стеля, а ремонт так і не почали. Чому? Поцікавилися мої колеги. Невеликий старий будинок з дірявим дахом. Так сьогодні виглядає дитячий садочок в селищі Печеніжин. Всередині не краще. Стіни усі з тріщинами. В кімнаті, де сплять діти, обвалилася стеля. У нас була стихія, у нас був сильний вітер з дощем. Ну, шифер старий, його підірвало і продирявило під час стихії. З того часу минуло більше місяця, проте ремонтувати аварійний будинок досі не почали. Кімнату, де обвалилася стеля, просто зачинили, а спальню для дітей облаштували в музичній залі. Діти зараз у безпеці, кімната, ви бачите, кімната закрита, діти не допускаються. Тріщини є, це проблема старого приміщення, але так як немає нічого такого, щоб обвисало, я думаю, що небезпеки немає. Такий же висновок комісії селищної ради. Вона побувала на місці після обвалу. Зараз садок працює у звичному режимі. Дивіться, яка Максимська гарна квіточка вийшла, і в Стас, і в Кості. Правда? А Стас, покажи свою квітку. Дивіться, яка гарна. В нас зараз на даний момент 11 дітей. За списком у нас є 28. Сьогодні стільки. Батьки не приводять. Не пускають, оскільки бояться за життя дітей, пояснюють батьки. Споруді майже 80 років. Хто може гарантувати, що обвалів більше не буде? На чию відповідальність, щоб, не дай Бог, там діти були у той момент. Спали. Там двохярусні ліжка. Представте собі, що такий шмат відпадає штукатурки глини той. Однак дехто продовжує водити дітей до садочка. Родина Яновських стверджує, іншого виходу просто не мають, адже обидва працюють, залишити 4-річного сина немає на кого. Сам не більше переживаємо, щоб воно далі не пішло. Дивно, що 2 місяці садочок був цей був відпускний, ніхто палець не вдарив, знаючи, що садочок в аварійному стані. Коли ж чекати на ремонт? Запитати керівництво об'єднаної територіальної громади, яке опікується цим питанням, не вдалося. На робочому місці нікого з чиновників наша знімальна група не застала.
Разом з тим співробітники дитсадка запевнили, матеріали для ремонту даху вже закупили. Із наступного тижня майстри почнуть роботу. Гроші 110 тисяч гривень днями виділила селищна рада. Однак вирішити проблему кардинально навряд чи вдасться, адже капітального ремонту потребує не тільки дах, а весь будинок дошкільного закладу. Жанна Дучек, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. За три дні після землетрусу в Індонезії рятувальники знайшли під завалами живих людей. Жінку на ім'я Нурул витягли з-під руїн житлового комплексу у Балароа. Іншу постраждалу виявили під завалами ресторану. За офіційною інформацією, внаслідок землетрусу і цунамі в Індонезії загинули 844 людини. Серед них, зокрема, є іноземці. Їхнього громадянства Індонезія поки що не розкриває. Ще 2000 можуть перебувати під руїнами будинків. Українське міністерство закордонних справ закликає українців в Індонезії дотримувати заходів безпеки і повідомити про себе рідних. Після першого удару земля буквально розділилася навпіл. Ця гігантська тріщина немов проковтнула наші будинки. Щодо жертв землетрусу та цунамі, то вже констатували смерть 844 людей. 821 людина, зокрема, спалу. У 744 особи вже ідентифікували. Тіла й далі знаходять, тому кількість загиблих найімовірніше зростатиме. Референдум щодо перейменування Македонії провалився. Оскільки на виборчій дільниці прийшла лише третина громадян, його результати визнали недійсними. Нагадаю, з 37%, які проголосували, 92% висловилися за перейменування країни на Північну Македонію. Щоправда, референдум мав консультативний характер і остаточне слово тепер за парламентом. Перейменування є обов'язковою умовою Греції для розблокування вступу Македонії в ЄС і НАТО. Масові протести у Барселоні. У річницю референдуму про незалежність Каталонії на вулиці міста вийшли близько 180 тисяч людей. До вечора демонстрації переросли в заворушення. Почалися зіткнення між радикальними прихильниками незалежності Каталонії і поліцією. Протестувальники взялися штурмувати регіональний парламент. Потім спробували звести барикади біля нього. У правоохоронців, які намагалися їх стримати, жбурляли каміння. У різних куточках світу вшановують пам'ять музичної легенди 20-го століття – французького композитора, виконавця та шансоньє Шарля Азнавура. У Парижі на Єнському мосту поруч із Ейфелевою вежею облаштували великий екран. На ньому всю ніч з'являлися портрети виконавця, а з величезних колонок лунали його пісні. На іншому континенті, в американському Лос-Анджелесі, люди, не стримуючи сліз, несли квіти до зірки Азнавура на Алеї Слави. А на історичній батьківщині шансоньє в Єревані люди облаштували імпровізований пам'ятник у сквері, названому на його честь. Туди місцеві жителі зносили квіти, лампадки та листи, які Азнавур вже ніколи не прочитає. Є люди, яких можна назвати планетами за їхню винятковість і талант. Я думаю, Шарль був саме планетою, він нею залишиться назавжди. У нас не було досить часу, щоб сказати йому все, щоб зробити для нього все, що ми мали, усе, на що він заслуговує. Це втрата не тільки для армян і французів. Це втрата не тільки для всього франкоязичного світу. Це втрата для всіх меломанів всієї цієї планети. Тому що такі артисти, як Азнавур, народжуються, мабуть, раз в 200 років. Шарль Азнавур пішов з життя напередодні у своєму будинку на півдні Франції. Йому було 94 роки. Точна причина смерті наразі невідома. За свою кар'єру музикант записав близько 1300 пісень і понад 100 альбомів. 98-го Азнавура визнали найпопулярнішим естрадним виконавцем 20-го століття. Менше ніж за три тижні, 20 жовтня, Азнавур мав приїхати з концертом до української столиці. У Дагестані намагаються зберегти давню традицію ходіння по канату. Нині молодь дедалі менше захоплюється цим мистецтвом. Як його рятують у маленькому гірському селищі, розкаже Оксана Гашева. 13-річний Мухамед Баліханов одягає дагестанський національний костюм, бере велосипед і йде на двір. Однак їздити хлопчик буде не по двір'ям, а по канату. Він один із небагатьох, хто продовжує давнє дагестанське мистецтво канатоходіння. Сотні років жителям Північного Кавказу доводилось пробиратися вузькими гірськими стежинами, щоб скоротити шлях до сусіднього селища. Відтоді ризиковане балансування на висоті стало традиційним ремеслом дагестанців. Проте давнє мистецтво під загрозою зникнення. Молодь далі менше цікавиться ним. Зараз можна сказати,
энтузиасты работают, вот, любят это дело, поддерживают. Но сейчас и ценности другие. Где больше зарабатывают, там. А вот эта молодежь особенно, ну, зачем это нужно? Щоб нащадки не забували споконвічних традицій, Асхабалі відкрив у Махачкалі циркову студію. 64-річний артист тренує молодь так, як його самого тренували колись діди та прадіди. Стрибати по канату у відрі або ходити на осліп у балахоні. Зусилля дідуся не даремні. Охочих стати канатохідцями більше. Мені подобається канатоходство, тому що мої дідушки, прадідушки займалися. Я, коли стану дорослим, хочу возрождати це іскусство. Чтобы мои дети, мои внуки тоже занимались. И хочу открыть в этом селе школу канатоходства. За радянських часів дагестанські канатохідці були знамениті сміливими цирковими трюками. Трупи артистів з Дагестану виступали не тільки в столиці, але й за кордоном. Однак зараз, через брак коштів, держава відмовляється фінансувати циркове мистецтво. Можна сказати, що це відбираючий талант, щезаючий. Але ми стараємося. Вот 95-го года я стучу все двери правительства и Министерства культуры, что Дагестан – это цирковая республика, здесь должен быть цирк. Асхабалі не витрачає надії повернути дагестанському канатоходінню колишню популярність. Узимку 64-річний дідусь навіть виступав на талант-шоу «Старший за всіх». Він вірить, допоки існує Дагестан, традиція ходіння по канату житиме. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Подався у фермери. Засновник компанії Microsoft Білл Гейтс купив майже 6 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Вартість нових володінь бізнесмена у Південному Вашингтоні – понад 170 мільйонів доларів. Це найбільша угода з продажу землі у США цього року. На величезній ділянці розташовані зрошувальні поля, пасовища та виноградники. Великогабаритний клієнт. У кафе французького міста Шантіньї увірвався кінь. Він галопом проскакав повз барну стійку в один кінець кімнати, там розвернувся та побіг у зворотньому напрямку. Коняка добряче налякала клієнтів. За лічені секунди вони розбіглися по різних кутках. На щастя, ніхто не постраждав. Пізніше стало відомо, що скакун утік з перегонів, які саме відбувалися у цьому місті. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.